Вітаю вас, дорогі наші учасники та учасниці. Сьогодні тема нашого заняття – прояв емоцій через міміку. Для початку давайте розберемося, що ж таке міміка. Міміка – це вираз обличчя. Через міміку людина передає свої емоції. Міміка допомагає нам зрозуміти настрій іншої людини. Щоб зрозуміти почуття іншої людини, важливо звертати увагу на такі частини обличчя – брови, очі, ніс, рот. Наприклад, коли людина відчуває спокій, ти можеш побачити, що брови прямі та розслаблені, очі відкриті або злегка закриті, ніс без зморшок, рот закритий, розслаблений. Зверни увагу, що на всіх фотокартках люди мають ознаки спокою – прямі брови, відкриті очі та розслаблений рот. Якщо людина відчуває злість, ти можеш побачити, що брови зведені до середини, між ними зморшка, очі широко відкриті або злегка прикриті, ніс – ніздрі розширені, крила носу підняті. Рот – відкритий або міцно закритий, зуби стиснуті. На цьому слайді ліворуч ознаками злості є широко відкриті очі та стиснуті зуби, а праворуч – зведені до середини брови, зморшка між ними та злегка прикриті очі. Тут, на обох фотокартках, ти можеш побачити такі ознаки злості. Зведені брови, прикриті очі та міцно закритий рот. Не даєш десерту? Не проблема, ми з'їмо усе, але спершу ти з'їш оце! Коли людина відчуває страх, ти можеш побачити, що брови підняті догори, очі широко розкриті, ніс без зморшок, рот відкритий. На перших двох слайдах ти можеш побачити, що страх проявляється через підняті брови, широко відкриті очі та відкритий рот. Тут, на одній фотокартці, є такі ознаки страху. Злегка зведені брови, відкриті очі та відкритий рот. А на двох інших – підняті брови та розкриті очі. На останньому слайді можна побачити дуже різні прояви страху. На першому зображенні – це підняті брови, широко розкриті очі та міцно стиснутий рот. На другому зображенні це підняті брови, широко розкриті очі та широко розкритий рот. На третьому зображенні це підняті брови, широко розкриті очі, привідкритий рот та стиснуті зуби. Прекрасно.
ясно, тихенько, ситуація контролюється, продовжуй. Це страх. Його завдання – дбати про безпеку, Райлі. Ніжка, ніжка. Чудово, пережили. Дякую, дякую вам усім. Якщо людина відчуває відразу, ти можеш побачити, що брови опущені донизу, зведені до середини. Очі злегка прикриті або закриті. Ніс зі зморшками. Рот відкритий, верхня губа піднята догори, висунутий язик. На зображеннях відрази з мультфільму ти можеш побачити такі її ознаки. Брови злегка зведені до середини, а між ними легка зморшка. Очі злегка прикриті. Рот відкритий. Верхня губа піднята догори, а на одному зображенні навіть висунутий язик. Дуже часто ми можемо відчувати відразу до їжі. Ось тут ви можете побачити три різних прояви відрази. На першому зображенні це зведені до середини брови, а між ними легка зморшка. Злегка прикриті очі, а верхня губа злегка піднята догори. На другому зображенні це зведені до середини брови, між ними легка зморшка, прикриті очі, ніс зі зморшками, відкритий рот та висунутий язик. Що це таке? Це відраза. Вона стежить за тим, щоб Райлі не отруїли. У прямому і переносному сенсі. Ця штука не яскравого кольору і не у формі динозавра. Хвилинку. Це брокколі! Кака! Я врятувала нас від смерті. Нема за що. Коли людина відчуває печаль, ти можеш побачити, що брови підняті догори, зведені до середини, між ними легка зморшка. Очі злегка прикриті. Ніс без зморшок. Рот закритий. Кутики губ опущені донизу. На цьому слайді на перших двох фотокартках є такі ознаки печалі. Брови підняті догори і зведені до середини. Очі злегка прикриті, а кутики губ опущені донизу. На третій фотокартці печаль виражена більш яскраво. Між бровами є зморшка, очі прикриті, а кутики губ сильно опущені донизу. На цьому слайді ознаки печалі виражені дуже яскраво. Це підняті догори і зведені до середини брови, а між ними зморшка. Очі злегка прикриті, а кутики губ сильно опущені донизу. Я печаль. О, дуже приємно, а я радість. Ось. Якщо людина відчуває радість, ти можеш побачити, що брови розслаблені, підняті догори. Очі розкриті або злегка прикриті. Ніс без зморшок. Рот відкритий. Кутики губ підняті догори.
видно зуби. На цьому слайді яскраво виражені ознаки радості. Це розслаблені та підняті догори брови, розкриті або злегка прикриті очі, рот відкритий, кутики губ підняті догори і видно зуби. Ох, яка ж ти гарнюня, ти наша найбільша у світі радість. Ось і завершується наше заняття. І настає час розповісти тобі, яким буде домашнє завдання. Завдання номер 1. Покажи перед дзеркалом злість, страх, огиду, сум і радість. Записуй положення своїх брів, очей, носа і рота. Запропонуй своїй сім'ї показати такі самі емоції. Дивися, як твої рідні виконують завдання. Записуй разом з рідними, що схоже у ваших міміках, що різне у ваших міміках. Завдання номер 2. Пограй зі своєю сім'єю та друзями у гру «Відгадай емоцію». Правила гри. Один учасник зображує на вибір емоцію без звуків і рухів тіла, тільки мімікою, а інші учасники відгадують цю емоцію. Завдання номер 3. Зліпи 5 емоцій. Злість, страх, відразу, печаль і радість. Рекомендую тобі ліпити з повітряного пластиліну, солоного тіста. Перед тим, як ліпити, передивися картинки емоцій з нашого уроку. А рецепт солоного тіста ти можеш знайти на слайді. Сподіваюся, тренінг тобі сподобався, а виконання домашнього завдання принесе радість. До зустрічі!